Найпопулярніший TikTok сленг зараз. Ра. Ї. У. Шіш. Шіш. Поїхали. Бра. Це як варіант слова бро, типу братик. Але зараз використання зовсім інше. Ви говорите бра, коли людина говорить зазвичай щось дуже дивне або дурне. Наприклад, хтось каже на Новий рік. Не можу повірити, що нашій планеті вже 2024 роки. Бра. Це типу як синонім до слова wait. What? Come on. Oh my god. Типу бро, що за нісенітниці? Далі. Їй. Це взагалі не слово. Це такий вигук, коли ви зазвичай щось просаєте і говорите їй. Тобто це як синонім слова throw. Щось кидаєте, але відтінок в тому, що вам пофіг на те, що станеться з предметом, який ви кинули. Типу диплом бакалавра. Їй. Залікова книжка. Їй. Полетіло. Дуже багато мемів, коли хтось щось кидає, кричить їд. Усе взагалі не слово. Просто мордочка, яка говорить, що їй дуже-дуже тепло на душі від того, що вона побачила або почула. Таня, думаю, ви всі бачили мем. Ші-ші. Також певний вигук, який виражає ваше здивування. Може бути як позитивним, так і негативним. Ші-ш, що тут трапилось? Як я здивований. Ші-ш. Тут бляха відбувається. Ші-ш.